Артканікули продовжують дарувати радість та усмішки дітям Чернігова. Розважально-пізнавальна програма, яку організовує команда Чернігівської батьківщини, за ініціативи народного депутата Валерія Дубіля вже шостий рік поспіль перетворює подвір'я міста на майданчики дитячих веселощів. Літніми вечорами малеча грає та танцює з аніматорами, вчиться правилам дорожнього руху, куштує солодку вату та перевтілюється у найрізноманітніші образи завдяки аквагриму. Здесь очень клево, я вам советую сюда приходить. Здесь танцуют, бегают, всякие развлечения, дают подарки, сладкая вата, разукрашивают лицо. Веселье, радость. Да, тут очень здорово. Лучше, чем за компьютером. Батьки задоволені. Артканікули роблять літо дітвори змістовним та цікавим. А найголовніше – допомагають малечі розвинути свої здібності. Я думаю, что очень интересный. Да. Детям развитие, общение. Ну и позитив, конечно. Очень приятно, что для детей делают такие развлекательные программы, особенно в летний период, когда ну, заняться им мало чем, в принципе. Так что спасибо организаторам. Это очень важно для детей. Они меньше будут сидеть біля телебачення, меньше будут играть в компьютеры. И для них это рух, это весело, это завзято. Це дуже гарно для дітей. І спасибі вам за такі свята. Як і всі інші програми Чернігівської батьківщини, арт-канікули народилися після особистих зустрічей Валерія Дубіля з людьми. Ще у 2012 році батьки шукали альтернативу літнім таборам та бажали відволікти своїх дітей від комп'ютерів. Діти – це наше майбутнє. Так як я маю четверо дітей і троє онуків, то ми з своєю командою бачили, що дітям влітку нічим зайнятися, тому що сьогодні зрозуміло, надзвичайно тяжко батькам, вони не можуть відправити своїх дітей на канікули, на відпочинок, навіть в Україну, не те, що за кордон, в лагеря. І ми зробили цю програму разом з своєю командою, командою Юлії Тимошенко, програму «Арт-канікули». Сьогодні надзвичайно багато дітей в кожному дворі. З дітьми займаються, співають, розповідають вірші, тренують пам'ять, грають в шахи, в шахмати. Різноманітне завдання для дітей і на логіку, щоб діти влітку розвивалися і підготовлювалися до школи. Корисні арт-канікули і для дорослих. Поки їхні діти грають, вони вирішують свої питання, спілкуючись з представниками команди батьківщини. А для самих батьківщинівців відвідування проєкту стає своєрідною розрядкою після робочого дня. Дуже приємно приїхати до вас. Після зустрічі, коли ти побув на зустрічі, де розповідали про проблеми, і побачити усміхнене дітей, побачити емоції дітей, побачити емоції батьків. Це вже не перший сезон, не перший рік ми у вас. Ми були, є і будемо. Незважаючи, чи є вибори, чи нема, у нас працює програма «Арт-канікули», яка покликана на те, щоб дарувати дітям позитивні емоції. Нагадаємо, що наприкінці літа традиційно відбудеться гала-концерт «Арт-канікул». А вже найближчим часом команда аніматорів завітає до дітей за адресами, які ви бачите на екрані. Приходьте на «Арт-канікули» і веселий настрій вам гарантовано.